наша допомога, кваліфікована медична допомога, лікарська допомога потрібна нашим бійцям для того, щоб вони вижили, що ми маємо їм надати відповідну допомогу для того, щоб вони якнайшвидше вернулися в стрій і далі почали виконувати свої функціональні обов'язки, далі почали бити цих москалів і відвоювати наші захоплені землі. Ростислав – лікар у своїй групі. Перший досвід військового медика отримав у 2015-му, коли був мобілізований та надавав допомогу пораненим в ході антитерористичної операції у Попаснянській лікарні на Луганщині. Порівнюючи з 2015 роком, це інші види поранення. Тоді були ближні бої, кулеві поранення, частіше нам дуже рідко мінно-вибухові травми і травми, пов'язані з важкою артилерією, ракетними обстрілами. Зараз найчастіше ми стикаємося з мінно-вибуховими травмами, уламковими пораненнями різних ділянків тіла, і вони важчі по своїй будові, тому що уламки вже ці великі і є більша ймовірність тяжких ускладнень. Стан пораненого оцінюють першим. Далі стабілізують та якнайшвидше мають доставити до лікарні. На все від 20 до 30 хвилин. Найтяжче те, що ми, на жаль, евакуюємо не тільки поранених наших бійців, а і загиблих. Тому і це у нас є такі сумні хвилини, коли ми забираємо їх і відвозимо вже не в госпіталі чи лікарні, а в бюро судово-медичної експертизи, так званий морг. Спокійним та зосередженим із пораненими будь-якої важкості намагаються бути фельдшер із псевдобаха. Це його перший бойовий досвід. 24 лютого сам пішов до військкомату. У нас, як сказати, не та робота, де повинно щось робити з гаряча. Ну, все повинно бути, як кажуть, холодний розум, гаряче серце. Спочатку було це щось нове, щось, так сказати, дике. До всього потрібно було звикнути до обстановки. Тим паче, що ніколи не служивши. І ця вся обстановка трохи також нагнітала. Ну, але потім звиклися. Довести пораненого швидко і обережно – задача водія евакобригади, військовослужбовця із псевдокінолог. Понад 20 років чоловік служив на митниці. Планує повернутися до цього після перемоги. Перших поранених на Херсонському напрямку почав вивозити 24 лютого. До війни не привикнеш, звісно. Я не знаю, скільки там доктор веде у нас статистику, скільки ми хлопців вивезли, ну всіх. Кого наша евакобригада вивезла, ми всіх привезли живими. Година вечір, найстрашніше, що от не довезеш, розумієш. Ну не все від тебе залежить. Буває страшно, говорить кінолог. Втім, в ці моменти думки про обов'язок – врятувати. Я не вірю, що є люди, які не бояться. Люди бояться, страшно. Ну просто вже потім включається чи інстинкт самосохранення. Ну, на автоматі вже працюєш, тому що знаєш, що хлопчика треба вивезти, хлопчика треба довезти, доктор там все зробить. А ти повинен його грамотно загрузити, безболезненно. Ну і максимально швидко довезти до лікувального закладу. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.